Як готуватися до Великодня? Сумчани печуть паски і готуються накривати столи. Святенництво ж наголошує, головне – не плутати духовне з матеріальним. Підготовка до свята – це не тільки прибирання у хаті, а й очищення власної душі. Як ви готуєтесь до Пасхи? Поки прохаджуюся, гуляю і все. Ну а как я могу наготовиться еще? Яйца будем красим, Пасху светить. Как всегда, будем печь Пасхи, будем освячивать их в церкви. Сумчани вже знають, як проведуть передвеликодній тиждень. Спасо-Преображенський храм також вже готують до свята. Допомагають навіть наймолодші прихожани. Починається Пасха і все остальное. Всі радуються, не. Проте чиста підлога не найголовніше, кажуть церковники. Православна людина має ще й зайти до церкви, причаститися та висповідатися. Адже цей тиждень для того, щоб людина налаштувала свою душу на спасіння. Но бути в це час в храмі, бути з Христом рядом, слышати ті євангельське чтення. Це к нам обращаються євангелісти. Це к нам Христос. Церковники кажуть, у цей тиждень не варто проводити мирські свята. Навіть день народження можна перенести, адже цей час для духовного, а не для тілесного. Наталка Лисик-Карбовська, Олександр Сокол, новини СТС.